приїхали там городки, там, не знаю, там, Іваново, Петровичі, Свідорово. Приїхали, приймається рішення евакуювати, охороняємо особу. Наступним кроком йде арешт Мельниченка і етапування його в СІЗО. Все, а те, зараз ви проживаєте за цією? Не розголошую. Не розголошую дані. Суть юридичного суспільня полягає в тому, що якщо Мельниченко без дозволу слідчого покине місце проживання, яке безпосередньо зазначено в постанові суду першої інстанції, то за таких обставин слідчий має право повторно звернутися до суду першої інстанції, тобто до Шевченківського районного суду, з поданням про зміну запобіжного заходу Мельниченко із грошової застави на взяття під варту. Тобто, якщо слідчий приїжджає, а Мельниченка немає за місцем постійного проживання, тому що відносно до нього застосовуються заходи безпеки, то слідчий абсолютно законно на правових підставах має право звернутися повторно до суду і змінити з поданням, щоб суд змінив запобіжний захід грошову заставу на взяття під варту. Тобто у слідчого на руках з'явився великий козир. Або Мельниченка можуть заграти, знову запроторити, або можуть вбити. Розумієте, в чому суд? Ми просили суд, що, будь ласка, є реальна загроза життю здоров'я. Не розголошуйте місце проживання. Не розголошуйте. Якщо суд розголошив, будь ласка, скасуйте і забороніть просто місце проживання. Такі обов'язки, які покладені на Мельниченка, це право суду, а не обов'язок. Суд мав право їх не покладати на нього. Чомусь невідомих обставин, не аргументуючи, чому він саме це зробив, суд першої інстанції поклав такі обов'язки. А що ви маєте на увазі, якщо слідчий приїде, його нема, що день і ніч постійно потрібно бути на одному місці? Чи звичайно, якщо відлучився? Без дозволу слідчого Мельниченко не має права покидати територію будинку. Ну, наприклад, якщо прийме суд рішення, щоб Мельниченко дав свідчення в справі Пукача, щоб допитати, якщо я поїду на суд і надам свідчення в суді, то тоді правові підстави мене можуть заарештувати, тому що я без дозволу слідчого не по справі Донгаза, а слідчого по справі проти Мельниченка покинув. Оце я ще хочу показати на під камерою. От подивіться, бо кажуть, що немає. Ось шкода. Ось, я хочу продемонструвати деякі фотографії. Ось шкоду ви бачите, ось державні номери. Одна. Далі. Ми зараз подивлюсь. Ця сама шкода, державні номери, от, будь ласка, інші. Це ми за вами слідкуємо? Так, да, показую ще одну шкоду. Ця сама шкода, державні номери, інші. Ці номери в базі даних ДАІ не числяться. Ми офіційно звертаємося, питаємо, людини, хто це? Які машини слідкують. Нам слідчий відповідає СБУ, що він такого розпорядження не давав. Генеральна прокуратура такого розпорядження не давала. Міністерство внутрішніх справ такого розпорядження не давало. Я питаю, хто це? Елементарно, я маю право знати, хто це? Повторюється те саме, що було рік тому. Я єдине, що хочу, дайте можливості дожити до суду, принаймні наді мною, щоб був відкритий суд, щоб в судовому порядку були всі докази і всі факти, які є за мене, проти мене, щоб їм була надана юридична оцінка в суді. Лише це прошу. А те, що відбулося сьогодні, я кажу, це сильно. Які ваші подальші дії? Якось можливо виправитися? Справа в тому, що дана ухвала касаційному оскарженню вона не підлягає. Але ви от проаналізуйте. Ми надали суду всі документи, які підтверджують те, що відносно Мельниченка застосовано заходи безпеки ще з 2005 року. Я суду надав навіть скаргу, яку ми подали на ім'я слідчого, які вказали, що за нами ведеться несанкціоноване стеження. Надали номера автомобілей. Мельниченка є фотографії. Неодноразово слідчому про це наголошували. Слідчий нам надає відповідь, що він жодних доручень в даній кримінальній справі будь-якому оперативному підрозділу для того, щоб стежити за Мельниченком, не надавав. Генеральна прокуратура також не надавала. Міністерство внутрішніх справ також не надавало. Ці машини, які стежать, вони не забезпечують заходи безпеки. Вони просто збирають інформацію. Для чого? Розумієте? Тобто ви будете посилювати охорону чи як? Це не ми. Це не наша компетенція. Це не ми посилюємо. Це прокуратура має вирішувати. Що сьогодні відбулося? За тією адресою, за якою я прописаний, тепер має бути
не знаю, там 10 людей, 20 людей бути охоронно, а це все бюджетні кошти. І при тому вона не забезпечує мою безпеку. Тому що якщо стоїть завдання вбити людину, щоб Дімченко не свідчив, а ворогів із мільярдами доларів, які фінансують зараз і ряд політичних проєктів, дуже, в принципі, багато, які володіють, в тому числі, телеканалами, які не хочуть, щоб були надані мої свідчення в відкритому суді. Їх дуже-дуже багато. Я ще раз говорю, іде спроба, говорю, залякати. Так? Якщо не вдасться залякати, тоді буде спроба фізичного знищення. А в ліпшому випадку це потрапити за грати. Так. В ліпшому випадку ще до суду потрапити за грати. Тому що юридично суд дає підстави слідчому перевірити будь-який час, чи перебуває Мельниченко за місце проживання, чи ні. Якщо не перебуває, будь ласка, слідчий має право подати подання, а суд має право знімати запобіжний захід. Щось не так. Якщо охорона Мельниченка з місця постійного проживання з метою забезпечення безпеки забирає, слідчий на це не погоджується, все, Мельниченко йде за грати. От це, що сталося. Ми просили це в апеляційному суду. Такий аргумент, такий козир у слідчого забрати. Я хочу зробити, я роблю офіційну заяву, що незважаючи на рішення суду, якщо потрібно буде мені виїхати із місця моєї реєстрації, навіть з України, я виїду. У мене є шляхи, є можливості, як забезпечити своє життя, як зберегти своє життя. Якщо це потрібно, я зроблю в черговий раз це. Тому рішення суду мене не зупинить. Я буду намагатися зробити все, щоб слідчі дії і суд наді мною відбувся якомога швидше, щоб цю небезпеку, на яку я зараз наразі, була по часу мінімальна. Дякую. А у вас закордонний паспорт забрали, так? Забрали. Український закордонний паспорт на мене вилучили. Але зверніться до СБУ, вам скажуть, що в мене там є інші. Якщо без дозволу слідчого я покину територію свого місця проживання, тоді мене автоматично загарнують. Я порушу рішення суду. Дякую.